Мати на волю велюдва сіреніця, прошу, прошу, я на волі цуканіця. Ох, льолі, льолі, ох, льолі, прошу, прошу, я на волі цуканіця. День коров доила, два
мясо. Молодец, красивая. Пташечка пропела, у всей пташки есть гнездо, есть у ней и дети. Браво! Ура! Браво! Ура! Дороги в поход собирайся, хор трубачей отозвался.